information, Знову, copying тільки this підписано, якщо там була information. якась Наталя Семків, то тут уже Наталя Федів. І вже не Франківська, вже щось Ні, інше. Франківськ. Знову, це в цьому ж чаті. Що там у вас, Франківськ? Хоч і далеко від дому, але серце болить з кожною тривогою. Ну, раз скопійоване, значить десь якась розсилка, значить це якісь боти можуть бути. Власне, це вони. Інколи це боти, інколи живі люди, спеціально навчені збирачі відкритої інформації. Щоб дізнатися тупі ураження від бомбардування і точну локацію коригування вогню. Тобто вони очікують у відповідь, що ти exact data on адреса the така, bombing on то the shelling and coordinates it. So вдарили по they такому-то want to будинку. clarify Вони пишуть в чатах the щойно exact обстріляних number of міст. Вони streets. там виникають і So починають they писати. actually Виявити їх можна, отак як ми з колегами говорили, якраз за типовими повідомленнями. В жодному разі не повідомляйте нікому точне місце потрапляння снаряду, якщо ви стали свідком цього. Не викладайте відео в момент удару. Ваш ексклюзив комусь може коштувати життя. Особливо ця інформація стосується тих, хто є лідером антимову на якомусь рівні. У кого є телеграм-канал, де 10 тисяч, 100 тисяч підписників. Не розміщуйте це в той момент, коли стріляють, тому що ви допомагаєте ворогам. Навіть, до речі, напередодні Ганна Маляр на своєму фейсбук-аккаунті виклала інформацію, закликом, можемо навіть зачитати, що не працюйте коригувальниками вогню, і дійсно, вже від початку війни про це говорять, що не вказувати точну адресу. Звісно, ми можемо збирати, ось навіть на екрані бачимо інфографіку з її посту, ми можемо збирати крупні плани, адже це знадобиться для відео-фотодоказів в міжнародних судах, але не вказувати адреси школах, школах, коригує вогонь, з першого разу не влучив, а з третього влучив. Ми можемо збирати будь-які плани, тільки не потрібно їх кидати у відкритий доступ в чат. І онлайн, не стрімити, як це все відбувається, в принципі. Вже і Міністерство оборони, і всі служби, і СБУ, всі дали орієнтири на відповідні канали зв'язку, куди можна вести всю цю інформацію подати. А зараз про фейк, який ще не відбувся, але ми його вже чекаємо. Кілька днів тому ми з вами спостерігали за спробою, хай і не надто масштабного, але протесту проти війни в Росії. Чи були там українці? Нам достеменно невідомо. Цілком ймовірно, яку частку вони становили серед протестувальників, так само ми не знаємо. Але скоро дізнаємося. Дізнаємося, і скільки їх, і про те, що це вони, саме вони, українці, розхитують громадський порядок в клятій федерації. Отже, як повідомив Центр протидії дезінформації, російські спецслужби задля консолідації росіян навколо підтримки війни в Україні планують провести операції, спрямовані на дискредитацію етнічних українців, які мешкають в РФ. В рамках цієї спецоперації вони планують поширювати заклики до українців очолити протестний рух на повалення режиму Путіна. Тобто це відверта провокація. До того ж, вони будуть залучати для того, щоб викликати довіру лідерів громадської думки, які мешкають за кордоном і начебто мають проукраїнську позицію, а насправді є отою кривавою ФСБшними кротами, які сидять тихо, вживають патріотичну українську риторику, але в певний час виступлять як провокатори, такі собі попи-гапони, хто пам'ятає історію російської. Тут проходили визволята, українців там намагаються якось дискредитувати. Просто спровокувати для того, щоб потім застосувати весь свій інструментарій. Крім того, що вони їх, звичайно, будуть в'язати і показувати росіянам, от погляньте, як етнічні українці. Ми їх тут пригріли, як змію на грудях, а вони все руйнують нашу державу. Напевно, будуть і провокації насильницького характеру, можливо, теракти, де тут же етнічні українці запишуть виконавців теракту. І тоді можна буде спокійно знову розвертати нову хвилю антиукраїнської істерії і вкотре довести отим 70%, які за останніми соцопитуваннями війну підтримують, довести до них думку, що альтернативи знищенню українців немає. Вони варто додати, що своїх теж вбивають на українській території, адже нещодавно з'явилася інформація, коли влучили в телевежу у Києві, там загинула громадянка Росії,
Росії. Тобто росіяни теж гинуть. Вони з цим ніколи не рахувалися. Більш того, скажу, що якщо навіть про це розповідати звичайним росіянам, які мешкають там, вони або не повірять, або змиряться з цим, як з логікою. Це ж війна. Воно не викличе сильного відгуку, якщо це не будуть розкручувати засоби масової інформації. Може нам своїх ботів створювати, щоб там розкручувати інформацію? Власне, Інформаційна війна. Якраз, що називається, списка вийняли. Чи можемо ми цьому протидіяти, цьому задуму? Принаймні, спробувати варто. Проінформувати всіх доступними методами, кого ви там маєте, знайомих, приятелів. Можливо, вони вам повірять, можливо, не повірять. Але це варто зробити, що є такий задум, можливі такі провокації, і попросити не вірити цьому. Хто попереджений, вже озброєний. І наступна тема. Колеги, а пам'ятаєте, як свого часу ми всі навіть підсміювалися над численними застереженнями Заходу? Ось Путін нападе тоді-то. Я не вірила, що Путін нападе до останнього, зізнаюсь. Не чекала і думала, що це просто такі залякування. І проводили паралелі. Вовків немає. Вовки. І ми заплатили дорогу ціну, аби надалі легковажити такими застереженнями, навіть якщо вони не збуваються негайно. Знову розганяється старий фейк про хімічну зброю в Україні. Цього разу на сполох б'ють знову західні розвідники і чиновники. Вони, як і ми, вже зрозуміли цю гидку закономірність. Якщо Росія когось звинувачує в підготовці якогось лиха, варто чекати, що саме вона це лихо і реалізує. Отже, із Заходу, зокрема з Великої Британії, застерігають, є причини побоюватися використання режиму Путіна нетрадиційної, неконвенційної зброї. Мова і про біологічну, а насамперед про хімічну. Мовляв, до цього росіяни вдадуться, щоб якось покращити для внутрішнього ж таки користування картинку цієї війни. To somehow improve the picture of the war they have in the background of all those military failures and the fact that they have stopped and cannot be a success and have any progress in their invasion. And this may really happen in the form of chemical weapons application, since Moscow has this experience during the war in Syria. And that is what the British people are reminding us about. Well, the number of victims there was about several thousand who died, and several thousand, about 15,000 of those who were contaminated. But it's an absurd thing. It's a non-human action which doesn't have any combat effect. It primarily aims to intimidate people and to intimidate civilians, primarily, not the army. And it is the major victim of this attack. And the symptoms have already been appearing. We are being prepared through different fakes. And if you can show it in the screen, this is the message that Ukrainian nationalists, well, definitely, who else? In the night of, it seems to me it's the wrong picture. So on the 9th of March, it's from RIA Novosti. They brought to Zolochiv in Kharkiv region 80 tons of ammonia and had a training with local civilians concerning the rules of their behavior during night attacks. This shows, according to those who developed this fake, that they want to accuse Russia of this attack. So who is going to trust the fake about American laboratories in Ukraine? This is only the 70% of Russians for whom Putin is the person who is right. Because in other parts of the world, everybody understands this tactic of intimidation, and Ukraine is also not keeping silent. It's trying to dispel those suspicions, and we can check whether we have chemical weapons or not, unlike the invading state. And here is another fake, which can really be felt as the fake from the neighboring state called authoritarian, but I would say it's totalitarian. So in social media we get messages that we are being watched by the security service, that the security service of Ukraine has arranged the total watching of everything, and it's registering all the calls, and all the telephone numbers are connected to a certain
departmental CDMX systems, and well, you know, very person hears any abbreviation, he gets afraid. And all the things that you write there, even jokes, may be used not in your favor. That is the message. The security service warns us that this is a fake, and of course we don't have any total watching, but of course там продовжують. І було б дуже зле, якби вони цього не робили. All the enemy in social media, and it would be bad if they were not doing this. Because right now we have mentioned the examples when we need to work with those technologies that are intimidating people. The information campaign leads to a lot of human losses, of which we already have evidence. And finally, again, some nonsense. The Center of Counteracting Disinformation has informed that the invaders have tried to disinform the residents of Zhytomyr, and Russian special services have hacked the official website of Zhytomyr Regional Administration Council and have placed the statement that the administration of the city asks not to resist the Russian army to save lives. But they were addressed Житомирці, not Житомиряни, which I mean that they used the wrong word, the wrong Ukrainian word. And I guess that in that way they could address other people of Lviv, of Chernivtsi, of Sumy, and people can see that this is the wrong name, the wrong word. And well, definitely it's a fake and everybody understands it. They have taken the text from the same hacked site of Zaporizhia Regional Council and have fully rewritten this message. They have just done copy-paste with the same message. And of course this fake got shared by all the pro-Kremlin mass media, and this was a proof that all local administrations are ready to not to resist the enemy. I don't know why they did this, but they don't care how they stage those fakes. They are just lying in a very primitive way. And at this word, let me give the floor to my colleague. And let me tell you about the overall losses, combat losses of the enemy. So according to the updated information from the General Headquarters, here is the information. So, you know, a lot of people have been claiming that the figure 12,000 is wrong because it was not updated for many days. So the data has been updated, and 13,500 people have been lost by the enemy, more than 400 tanks, 1,200 artillery systems, 64 volley fire systems, 36 air defense devices, 81 aircraft, 95 helicopters, 640 vehicles, 3 warships, and 60 cisterns with fuel, and 9 drones. Just listen, 81 aircraft and 95 helicopters. That's why Mr. Zelensky has mentioned recently that over the period of the war of Russia against Ukraine in our territory, they have lost more of aviation equipment than over the recent 30 years. And now we will have the block of international news with Daniel. Hello. Glory to Ukraine. Glory to heroes. So we have had a speech of our colleague who said that it's not worth publishing any detailed addresses and detailed information about the targets hit by the Russian missiles, but at least this needs to be done not with details, because we will need this later as the evidence, but these things cannot be shown now.
And I know that already tomorrow there will be a hearing in The Hague in the case of Ukraine against Russia. So what do you know about this? Right, tomorrow the decision will be made by the International Court. Does it mean already a sentence? Well, the court will announce its decision in the case. The hearings have already taken place and the Russian Federation did not attend the proceedings. Now we're speaking about the International Court of Justice in Hague, because The Hague has two courts. The International Court of Justice, which considers interstate issues, and it's also International Criminal Court, which aims at individuals. So in the International Court of Justice, Ukraine has included the issue of reparation into its case. Reparation is reimbursement of material damages incurred due to the Russian Federation. We know that the figure is really high because they have damaged a lot of civil infrastructure targets. And this means colossal damage for Ukraine. And since Russia did not attend the proceedings, they, of course, gave their rejection of the case, and they supported it with the stenogram of Mr. Putin's address to the Russian Federation's people in Russian, or it seems to me even not with in the translation. So tomorrow we will have a decision. The team which prepared this lawsuit and the whole people of Ukraine is waiting for this decision. We hope it's going to be positive. And the main thing is that Ukraine has asked to take preventive measures. This means that Russia will have to withdraw its troops. What does it mean? What does this sentence, this decision generally mean? Well, of course, Russia may fail to do this. They don't respect the norms of humanitarian law, and their representatives didn't appear to the court. But anyway, this stands for great reputational losses for the Russian Federation, and the whole world will know that Russia is the violator of international law if it fails to enforce the decision, and that Russia is a marginal country. Nobody can ever have anything to do because they're not keeping with any rules or norms of social morale. And in the block of news, I have already mentioned that their enemy's drone has been found in the territory of Poland. So first they hit Yavorov military base, which is less than 30 kilometers to the border. Then they have the drone in Poland. Could this become one more step for having the no-fly zone, or are we going to be ignored further on? Well, this is the key thing, that they found a drone in Poland. So far, there has been no rigid reaction to that. Of course, these things cannot be allowed, since that is violation of the sovereignty and territorial integrity of Poland, which is a member state of NATO and the EU. And it was yesterday that it became known that the Parliament of Estonia has passed a decision urging the UN member states to close the sky for Ukraine. This is a positive decision, and this address from the Estonian Parliament also indicated that Estonia supports Ukraine and its territorial integrity, and Estonia has also mentioned that this was an unprovoked aggression of the Russian Federation. And here is another interesting point, that Estonia indicated that the Russian Federation is doing war crimes in the territory of Ukraine, and there must be some punishment for these things, with no limitation of action. Also, Estonia has urged the parliaments of all the countries to introduce additional sanctions to be imposed on the Russian Federation, and to introduce a trade embargo in relation to Belarus and the Russian Federation. These would be the sanctions that would limit the capacity of the Russian Federation for the war. And also experts voice opinions that probably we will
will not fully close the sky because it may possibly provoke the Russian Federation as aggression against NATO. But they may close the sky partially. For example, close the sky above humanitarian corridors and the places of where civilians reside, or also over critical infrastructural facilities, destruction of which may incur huge losses to Ukraine and the world, like NPPs and other facilities. But in fact, almost in every region we have a nuclear power plant, and we have some UNESCO monuments that could actually lead to huge cultural losses. So even if we speak about their partially closed sky, this will anyway be about the whole of Ukraine. Can it be the case? Well, probably this decision will be coordinated with the Russian Federation. I mean that there will be indicated specific areas, specific territories where the sky will be closed, and correspondingly the Russian Federation may claim that it also supports this decision. And here is another important piece of information which is also positive. The EU keeps supporting Ukraine. Ursula von der Leyen has indicated that Ukraine will be given another package of assistance, microfinancial assistance in the amount of more than 1 billion euros, and we don't have to repay this money. Yes, this is a pro bono assistance. This is not any credit. That is direct assistance for Ukraine. However, I think that the European Union should also go further in its decisions, and besides financial issues which are of utmost importance, they need to pass additional security decisions and to affect the situation within no-fly zone. So we have been speaking about Europe, and let's go back to the situation over the ocean. What about the support of the US? Because China's reaction is rather concerning. China may probably give assistance to Russia, and the US has reacted to that. Well, in general, the US is supporting Ukraine round the clock. They're monitoring the situation. Pentagon is monitoring the situation. However, China was keeping to the restrained standpoint from the very beginning. They didn't react in any way. Then, during some conference, they mentioned that sovereignty of countries should be obeyed. So that was a rather diplomatic answer. But now we can see that China is getting closer to becoming a possible ally of Russia. Russia has sent a request to China concerning provision of military assistance and financial assistance to the Russian Federation. Jake Sullivan had a meeting in Rome yesterday with one of the top diplomats of China on this occasion, and also he made a statement concerning this with a decisive warning for China concerning possible actions, and we may listen to this statement. Ми приватно прямо попереджаємо Пекін, що будь-які спроби допомогти Росії ухилитися від санкцій будуть мати наслідки. Ми не дозволимо, щоб це тривало, і не дозволимо Росії володіти рятівним колом від цих економічних санкцій у будь-якій точці світу. Так, ми бачимо, що Джейк Салліван жорстко So we see that Jake Sullivan really gives an official warning to China, and he also made an informal warning during the meeting. Unfortunately, mass media don't say what the results of the negotiations were like. This is a closed negotiation process, but we may state that during these negotiations, the US is warning about possible responsibility of China, and there is also an opinion that in case such assistance is provided by Beijing, the US may impose sanctions on China.
Китай, в принципі, може надати можливість Росії обійти санкції. China could provide some opportunities for the Russian Federation to evade the US sanctions, and of course this is not supported by the US sanctions. They are urging China not to provide any way for evading sanctions and to provide any military or financial assistance. So they may try to evade sanctions, to help Russia evade sanctions. Yes, sure, they can provide this way for evading sanctions. But in that case, sanctions can be imposed on them additionally, and that may lead to huge losses for their economy. China is the second largest economy of the world, but they have large export and import items, and you know, this is about their interconnection between all other economies. Therefore, the same sanctions as have been proposed on the Russian Federation is a major step with major consequences. Let's hope that China will restrain from that and will just apply some common sense and take care of its position in the international arena and will not support the aggressor and the military criminal, the Russian Federation. China seems to be willing to stay on two seats. And you know, Maxim Kozlitsky had a meeting with the ambassador, extraordinary and plenipotentiary of China, and the ambassador assured him that China would support us and has already sent 2 packages of humanitarian assistance to Ukraine, and they will send one more package. So let's hope that China will support us. Yes, let's hope that they will have a pro-Ukrainian standpoint. Of course, we need humanitarian assistance, but the most important thing for Ukraine is for China not to become the other ally of the Russian Federation. The Russian Federation is violating all the norms of international law, is a war criminal. Mr. Putin is a criminal, a war criminal. So if anybody supports him, he supports military crimes. Thank you for interesting information. We will meet you tomorrow and we will have another portion of news. And we have a talk with a psychologist on how we overcome depression and how we have to act. But for the moment, we would like to offer some motivation for you, so just relax for a period of time. Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.
Актуальна інформація від Львівської обласної військової адміністрації. Нашим захисникам потрібна допомога фінансова. І благодійний фонд «Крила надії» разом із головою Львівської ОВА Максимом Козицьким ініціювали збір коштів на потреби української армії. Реквізити, якщо бажаєте допомогти, можете допомогти, ви бачите на екрані. Наші воїни надійно обороняють нашу державу з усіх фронтів, де нападає ворог. Українська армія та територіальна оборона потребують коштів. Усі, хто має можливість та намір зробити внесок, зробіть це вже зараз. Кожна гривня важлива і немає зайвих переказів. Реквізити перед вами на екранах або шукайте їх на сторінці Львівської обласної військової адміністрації у Фейсбуці. Отож, можете допомогти Збройним силам, допомагайте. Якщо хочете допомогти собі, запитайте поради від нашого психолога. Сьогодні поспілкуємося про депресію. Мої вам вітання. Вчора ми говорили про такі with which you can help other people as well. So yesterday we spoke about such things which are related to the syndrome of the person who has survived. So if you don't help yourself, that may transform into a chronic depression already. So how do we differentiate between these two things? How do you see that this is not just concern and anxiety, but that is something that would last longer? Well, anxious conditions could also be transformed into anxiety disorders, but depression has certain special features. We cannot confuse it with anything else, because anxiety keeps us, well, not motivated, but concerned, while depression makes us feel some apathy. And this doesn't yet mean that this is chronic depression. It may be a part of the process of adaptation to everything what is happening around you. Well, at the beginning, we really had a lot of adrenaline, a lot of enthusiasm to do a lot of things. Now, our mind is exhausted and our body is exhausted. Remember, we spoke about the need to have some rest yesterday. Yes, but today we didn't have our alarm signal, so we had a good sleep. Yes, but anyway, we burn out and we get the realization of what is happening. There may be several reasons for depression now. Being tired, then realization of what is happening, because in fact, it's about perception of the news. We are now watching the way Bayraktars are killing the occupants, and we are happy about this, which is a paradox. But by its essence, this is the death of other people. That's why our body is staying on alert. In some, we are living in their abnormal reality, and our mind has got frozen in a way not to really feel all the fear. That is a rescuing mechanism of the body. And sometimes, from time to time, this may lead to problems. One of my friends says that if she really realizes what is happening in Mariupol, that may lead to depression right away. That's why our mind is somehow frozen in a way. That's why the second reason leading to depressive conditions is our realization, final realization of what is really happening. We are living in the world where absolutely awful things are happening. Doesn't matter that we speak about the victory, but we live in the period of great atrocities. Also, there may be the third reason for that. Something may, if it lasts long, leads to negative expectations. Yes, because we expected the war to happen in some days, so to end in some days, and now for some reason we can see that this is still going on. Our mind, even if it realizes why it is happening so, starts being shaky and starts hesitating, and what if? And
And this, what if logic may lead to apathy? Ми одного разу, тепер якщо взяти все докупи, And що ми втомилися, if we take all this together, look, we are tired, що відбувається, we have started realizing what is happening, and we've got those negative expectations or forecasts, and this may all lead to our apathy. Це не є депресія в класичному сенсі. This is not a classical depression, right? Yeah, because it's fashionable to say that I have depression. Because classical depression, this is the manifestation of certain symptoms over the period of 2 weeks, and it is to be treated. But this depression is temporary. With some people, it may become chronic, but with most of us, it's a temporary condition, and we need to clearly see it in ourselves, because this is a period of time when we refuse to act. And the first rule for working with this depression is that it affects behavior. I could speak about depression for hours. Some people say that you should be jogging in the morning and then you will have no depression. But that is a myth. So the first thing we need to know is that you need to recognize, to acknowledge that you have depression. I had a workshop yesterday, so I don't remember what I said in the city and what I said during the workshop. Sorry for this confusion. So when we are in depression, we should acknowledge that we feel bad. I can see, for example, that you are sad. I will still speak about the symptoms. And you should ask for help. That is not something bad. That doesn't mean that you're bad if you are sad today. We live under such circumstances that could be an uplift, and then your mood could go down. When it's all over, you stay alone after a whole day of work, and you can just take a seat and just be staying in such a position for about half an hour. You know, sometimes you work round the clock from morning till night, you feel energetic in spite of not having a sound sleep, and in the evening you get relaxed, and that's it. Here it comes. But that's not depression. Yes, that is fatigue. Yes, but this condition leads to appearance of some thoughts that everything is bad. So the first thing you need to know is to acknowledge that you feel bad, but it's normal. And the other thing is about thoughts and behavior. The thoughts that appear during the depression are very characteristic of depression. These are the thoughts that nothing will be good. These are ungrounded thoughts. Well, there may be a certain cause, a certain reason for that, because the attack of the whole country is already the reason for that. But that is not the right reason. Depression is trying to pick out all those worst thoughts you have, makes a line of them, and just turns them round in a circle. Kind of cycling. You know, life is pain. And you just have this recurring thoughts. You're contemplating about this, and that's why this is our main target at which we should direct our efforts. That is the first symptom. If you have constant thoughts, recurring thoughts that we will not win, that everything is going to be bad, that nobody loves you, and these are the last days, and after that we will fall. These are definitely the thoughts characteristics of depression. So it must be our main goal to overcome these thoughts. And the other target of ours is behavior. Well, remember I mentioned that you may do jogging and you will be fine. But you know, depression
depression tries to immobilize us, не діяти. І тому for us to not to do anything. Це якби не те, щоб вилікувати That's why the депресію. Чому це міф? Тому що це не те, що вилікує interference депресію. Тому ми все рівно приймемо jogging. депресію. It's not Але going це to те, що treat you from допоможе depression, зрозуміти, що but that наша will help паті, you to вона realize that якби всі наші центри depression задоволення, вона їх замазує. is І ми trying нічого не відчуваємо. to somehow eliminate, eradicate all the centers of getting entertainment. Ми називаємо це поведінкова активація. We call it behavioral І activation. навпаки, якщо ми We бачимо, need що to нам не do хочеться this, нічого робити, a це теж behavioral тривожний дзвіночок, що activation. може бути... And if we are not willing to do anything, it's also an alarming signal if it's not fatigue, yes. Because you need to differentiate. If you have a fatigue, you just have a sound sleep and it will be fine. But if you see it's ongoing, you need to have this behavioral activation. So you mean that if this happens every day, from day to day, that may be a symptom of depression. Yes. If I get up in the morning and I feel bad, but I still keep going every day, that may be just accumulated fatigue. But these conditions are really very close to each other. And there is no need for differentiating that much because the task is anyway the same. Whenever it's fatigue or depression, we need to have some sound rest and sound sleep. The other thing is good behavioral activation. If you have fatigue, if you are tired, we still get up and keep working. But when we have depression, we are not willing even to get up from our bed. And then we need to make some minor things, small things. We just go in the street, we do some jogging. It will not treat us, but it will activate our brain. We give a call to our friends, we go to our workplace. So if you still have enough enthusiasm and enough will to start doing those small things, it's really important to do this. The simplest thing are that you just take your dishes and wash the dishes. So any behavior, if you feel depression, start with this behavioral activation. You have a sound sleep, then behavioral activation, sleep, behavioral activation. And you need to somehow redirect those thoughts because they always are false, deceitful. Our thoughts are lying to us. It seems to us that our mind is light and intelligent, and if a thought has occurred to our mind, that is just a genial idea. Well, that's not true. They are also confusing. That's why we need to take all those thoughts, like that we will not win in the war. That is just a thought. That is not any forecast, any prophecy. That is just a thought, a small worm that can eat you from the inside and that can influence our emotions because thoughts lead to emotions. But that has nothing to do with reality. We understand that this is just a thought. And if we do understand this, we can work with this thought, thinking, well, maybe this thought is lying to me. You mentioned that thoughts lead to emotions, and these emotions are rather shaky. I feel bad, then I feel good, then I feel bad again. So how do we cope with this? Maybe you could give some 3 recommendations. How do we suppress our negative emotions during the morning and during the night? Because if we read the information from the headquarters, in the morning everything is right, then everything is bad. Well, that depends on the rhythm. There is a theory, rather mystical, but a very nice one. That we have certain rhythms and everything happening around us. If we manage to find this rhythm, we'll start adjusting to all this. That's why if we start the day with a good rhythm and if we have good rites, good traditions for every day, if it's possible, of course, then start arranging this rhythm and you will adjust the whole of your life. For example, you have a certain time when you have coffee or when you go to your workplace. The other thing is communication. If we speak about depression, there is one more important thing, communication with other people. Yes, you should share your opinions with others, you should cry with others. Human communication is very precious. And the fact that we are staying together helps us survive. We can
survive only due to our unity, but this unity must have a certain macro parameter for all Ukraine to become, for all people to become united. It's good to have some coffee with your friend, to have a talk, to have a walk. Yes, definitely. Visit somebody, drop at somebody's places if these are your friends. You know, I now live without my family, and I also have faced depression. Do you have a psychologist? Yes, I do. So yesterday my colleagues came to my place, and it's really great when you're staying with someone. When somebody drops at your place, says some good things to you, this helps you focus on good things. Hugs are an important element. If a beloved person is close to you, hug each other, children, parents, husband, wife, so this is important. And this rhythm is definitely set through communication. And information hygiene is also another thing which is of utmost importance now. Read the news twice a day and not scroll down the news all day long. What about children? How do we speak to children about war? How do we prevent their fears for them to have sound sleep? Because, you know, a siren means that you should go to the bomb shelter, rush to the bomb shelter. So, again, 3 recommendations from you. I'm just trying to structure everything for our views to have kind of prescription or recipe. Well, prescriptions are a very difficult thing because you could do it in different ways, but there's 3 things I would suggest is being honest. Children do know that we have war in Ukraine now, and we should speak to them about this. If your little child or my little child were staying side by side with us, and if you didn't tell anything to them, this wouldn't mean that they don't know about what is happening. So be honest. Of course, adjust your speech, your communication to the age of the child. Shouldn't show some Bayraktar killings to little children, but anyway, you should talk to them. The other rule is that they are safe and we are guarantors of their safety. You should tell them that I'm a guarantor of your safety, don't be afraid, I'm staying with you, and no matter what happens, I will do my best to keep you safe. And the third rule is engagement of children. You could engage them in different ways, like draw pictures, which is the easiest way. And they may draw pictures and send these pictures to soldiers. It's a great pleasure for soldiers to receive these pictures, but it's also important for the children who feel that they are somehow involved, engaged, and that is the manifestation of their emotions as well. So please, you should take this into account. Be honest, ensure safety, and engage children according to the age of the child, of course. Thank you for your recommendations. I do understand that these several minutes are not a full-fledged therapy, and probably after we win the war, psychologists will be highly important for every of us, both children and adults. But to conclude with this rubric, let me show you a cartoon about Ivan and Mykola, who tell our children what is now happening in Ukraine. Stay with us. We'll meet after a short break. Жили собі 2 хлопчики. There were 2 boys, та Ivan Микола. Вони and були Mykola. сусідами, тож They проводили were багато neighbors, часу разом. so they spent a lot of Іван time був together. більшим за Миколку і Іван почав was, забирати сусіда higher іграшки, and дражнитись, коли started звати його taking the Коля toys замість of the Миколи. neighbor Микола хотів дружити з and іншими дітьми, started але telling Івана him чомусь Koля, це сильно not Mykola. дратувало. Mykola wanted to have friends, Скінчилося other літо, friends, but і Іван Ivan was повернувся до школи. highly Але frustrated with Микола that. обрав After the іншу школу summer, для свого Ivan навчання. went to school, but Іван знову був незадоволений вибором Mykola Миколи. chose another Він school, хотів, and щоб Ivan його was менший сусід dissatisfied with робив the усе, як choice of хотілося Mykola. йому, He wanted Івану. his Розлючений neighbor хлопчик to do почав everything he вдаватися до wanted. пакощів. And he started Розповідав Миколкиним друзям усіляку telling правду Mykola's та friends намагався усіма some силами full things about налаштувати дітей him, and проти he свого tried сусіда. to
Звичайно, йому ніхто не make вірив, other адже children діти hostile to розуміли, Микола, Іван but nobody просто trusted him ображається because та не they може realized that Ivan was контролювати just свої емоції. could not just control his emotions. Івана He was повністю offended. захопив гнів. Ivan was in total anger. Він і надалі забирав іграшки Миколки, He kept ображав його словами та навіть taking силою. away Але інші toys діти бачили and це, тож offending Іван Микола, почав but the вигадувати other children брехливі saw this. історії, So щоб Ivan уникнути started покарання від дорослих. Він arranging напав на some мене fakes перший. to avoid Я просто punishment. захищався. He was the first to attack me. I was just defending myself. Подібна історія відбувається між A сусідніми similar країнами, story нашою is now рідною happening Україною between the та neighboring Російською states, Федерацією. our native Ukraine Україна and the давно Russian обрала свій Federation. шлях і своїх Ukraine друзів had в Європі. selected its Але Росія friends незадоволена in вибором Europe long українського ago, but народу Russia та is хоче примусити його жити за dissatisfied with the своїми choice of the правилами, Ukrainian people and wants to make us застосовуючи live силу according та to its брехню. rules, Простими словами, applying Росія вкрала територію deceit and України power. та In simple назвала їх words, Russia ДНР has і lost ЛНР, the territory of постійно Ukraine and has розпалюючи called там them ворожнечу і Donetsk People's звинувачуючи Republic в цьому and Luhansk українців. People's Росія хоче Republic, and переконати it's всіх, що fomenting її hatred, агресія – це trying to насправді persuade допомога. everyone that its aggression Крадіжка is українських help. In територій – fact, це дружба. stealing Бажання of знищити Ukrainian українську territories мову та is культуру – це friendship. The турбота. willingness to destroy А Ukrainian скидання culture бомб на is міста care, – це and мир. bombardment of cities that Але is світ peace, бачить, за ким according to правда. them. Мільйони But людей the по whole всій world планеті виходять з sees українськими where the прапорами truth is, і and millions of підтримують people Україну. are having rallies under Ukrainian Зараз flags to найважливіше support Ukraine. відрізняти істину Now, від брехні. it's most important Бо to там, де differentiate істина, between the там truth добро. and А deceit, добро because завжди where we have перемагає. truth, we have the good, and the good will always win. Ну, а на черзі справді добрі і гумористичні новини від мого колеги Віталія And we have Ковали. some good Привіт. news from Vitaly Добрий ранок, Kovalik. ми з України. Напевно, Good новини morning, будуть we are космічні, from Віталій. Ukraine. Це вже вдруге одяг від нас. Vitaly, Як завжди, ну я you сподіваюся, have що some Америка NASA нам допоможе і таки hoodie, перекриє right? небо. Ти посилаєш сигнал в well, космос. because I hope Абсолютно, that the американцям US теж. will Як close ти the гадаєш, sky and достатньо sending the у signal нас to the space санкцій and to запроваджено Americans? стосовно Російської What do you Федерації think? з боку, я не Are знаю, the України, sanctions світу, imposed on Америки, Russia Євросоюзу? Достатньо enough? чи ні? Ну, мене потішила новина, ми вже про це говорили Well, вчора. anyway, Підсумували, що I was Росія happy to друга в світі за See кількістю that санкцій Russia проти is неї. Це the прекрасно. second Це country прекрасно. in the Перше world відео я хотів in би terms of the розпочати number of з sanctions аеропорта against it. Шереметьєво. Це I would дуже like to величезний start аеропорт. Вони ще the кудись video літають? from the Ми Sheremetyevo якраз до цього Russian підводимо. airport. Це, давай трошечки статистики перед відео. Some Це є statistics третій аеропорт за before the величиною video. в This Москві. is the Це third є largest це найбільший Moscow в Росії airport. аеропорт This is the запуску largest аеропорту. airport in Russia in Да. terms of passenger І flow. він в 20-ці в Європі. And так? it is Але within одна top приставочка, 20 яка top правильно 20 in підмітила. Europe. Був. Давайте глянемо відео. Були в But польоті, тепер в прольоті. was Це точно. the 20s. Дивимось. Парковка около аэропорта The Шереметьево. parking lot Смотрите, near ни the одной живой Sheremetyevo души, ни airport. одной Not a машины. single person, А not a между single прочим, это car. внутренние рейсы. And by the way, Неужели these по are стране internal народ не flights. летает? So does it mean Жуткое that ощущение, как people будто are жизнь not taking остановилась. internal flights? Так, Has life заходим. stopped? Let's enter it. Security скучает, я думаю, впервые в своей Security жизни has на no работе. job А for the теперь first смотрите time стойки in their регистрации в life, I аэропорте. guess. And here are the Ни registration одной живой stands. души. Not Вы a посмотрите, single что person. творится. Just have a Новенький look at it. аэропорт, What is всё happening? A налажено, new всё airport. электронное, всё Everything is крутое. well coordinated with Гидровая all electronic тишина. gadgets and systems. But this is dead Неужели silence. вот цивилизацию можно вдруг Is поставить it really на the стоп? case that На полном civilization could be put on hold? Невозможно поверить, Within что за moment. фильм ужасов. It's impossible to believe Так, that. фільмі It's жахів kind of там a можна terror знати. horror Як думаєш, що movie. робити з литовищем? Розбирати Yeah. його на запчастини? На So what do металобрухт? we do with this airport? What will they do with it? Well, maybe they will have Як a це було museum there. колись? Один з найбільших The аеропортів museum of Європи. the downed До речі, як можна aircraft or визначити, сильна something like країна that. чи ні? От на твій погляд. And Не how знаю? do we know whether Це a справа country is в strong or not? Якщо він великий, The якщо point гарний is має all рейтинг, about the flag. то це If we сильна have a країна. Якщо nice, ні, large давайте глянемо flag, that відео. is a strong country. But if not, then not. Let's watch a video. This is Sharm el Sheikh Continental Hotel. Here is the Russian flag, and here is the Ukrainian flag. And here is the Russian one. Так люблять росіяни Шарм-ель-Шейх і Хургаду, That's the але way ці people міста, treat ці населені пункти їх щось не Russians дуже in полюбляють. Sharm el Sheikh and Hurghada. Далі картинку дайте нам про НАТО. And please Так, ви чули, give виявляється, Росія us нас воює information з about НАТО. Як NATO. їхні справи? Russia Втратили is вже fighting 13 with тисяч NATO, солдатів and they have lost техніки, а НАТО 13,000 ще навіть soldiers and a не lot of equipment. приїхало
And what about NATO? Так, NATO has далі not even світлини, arrived. знову ж таки,
Знову ж таки, коротко, даємо Леон Кіллер. До речі, ти знаєш, де більше Леон Кіллер? Leon Killer. Знаю, Do you know where he is now? фото. I know. Так. So here Куди it is. тепер на Урал? Є Where один were we заказник, а цей going? заказник, To напевно, Ural. десь There сидить is в one бункері. order. Чекає. For killing. I Так, think it's даємо somewhere in the Шуфрича. bunker. Вітальчик, Waiting. може він уже Then не живий, Шуфрич. може він уже вмер. Well, maybe he Нам has просто already про це не died кажуть. and Йому not не staying in the розповідали bunker, про but we're втрати just not справжні, told а нам about that. кажуть, He що was він not живий. told about the Не losses, and знаю, we're not told that he is даємо dead. Шуфрича. Бачимо, I don't know. хлопець, He чоловік was Mr. зажурився, телефонує, як Shufrich. завжди, мамі. He is Знаємо, rather що потім sad, його giving calls to затримали his на блокпості, бо він пофоткав mom. там і We відпустили. know that Так, he як завжди в нас took some Медведчука, pictures of block posts, невідомо, of де він дівся, checkpoints, так? and Те ж but саме he was Шуфрича. detained, but that they let Янукович him нарешті go. дізнався, And де the ж same with ця Medvedchuk. Гага. And here is Але бачимо з Yanukovych фотки, що, в принципі, він не finally дуже і finding out дізнався, where бо this Hague має is. But you can на see by the увазі picture співачку, that так? Приїжджає до he нас, ми йому розкажемо, що means таке Гага. a singer, Проти a нього pop вже singer, дуже Lady багато Gaga, справ. and not the Hague, which Росіяни дуже sounds almost переймаються, the що ж same in буде з Ukrainian. соцмережами. Немає, не Russians буде care ні a lot as Тіктоку, to ні what is happening Ютубу, ні to TikTok, Інстаграму. Є YouTube, хороша альтернатива. Знаєш, яка? Яка? but there is a good Дивимось. alternative. Let's watch it. Інстаграм. Повернення в 90-ті. In Instagram, the return to the 90s. Happy Russians Слухай. staying in the Instagram. Так, повертаємося до студії. Ти знаєш, я дуже Let's був get back to вражений, the коли studio. дізнався, що You know, родина I was Путіна really має frustrated when I відношення found до out that Putin's поселення family has something to do with the українських сімей. accommodation of Ну, ти Ukrainian Вчора ми families. розповідали, що Did you know about this? один Yes, чоловік yesterday we поміняв spoke замки about the на fact that одній when Ми men якраз change зараз the це locks, на одному з Давай маєтків. глянемо. yeah, let's Французький watch this активіст video. П'єр So Афнер the проник French на місцеву activist Pierre віллу доньки Afner Путіна. penetrated Там into він the local замінив villa усі of замки до Putin's дверей, daughter, встановив where he український replaced all the прапор door і locks, запросив жити українських set the біженців. Ukrainian А flag and хатинка invited Катерини Ukrainian Тихонової чималенька, refugees 8 to спальних stay there. місць, And 3 this is ванни. a Про те, large що це estate дійсно with будинок 8 доньки президента sleeping Росії, свідчать places. відповідні That is документи, really які the знайшов активіст. villa of Katerina, and this is Ну, слухай, ще одна supported by the потенційна адреса, documents the де можна activist has поселитися у found. випадку So here необхідності. is another address where you can get Далі, accommodated if що you ж у need нас some коїться в Кремлі? residential В Кремлі place. намагаються Now, люди what is happening in the щось, Kremlin? якісь People мітинги are створювати, але trying це занадто to поодиночно. have І що, some знаєш, rallies, найцікавіше? but the most Люди не interesting thing встигають щось is that продемонструвати, якісь плакати, people які don't говорять manage про to те, що show між any Україною, між placards Росією і there, Україною є війна, як any людей одразу posters, ж заарештовують і затримують. І знаєш, що because найцікавіше? they За два слова. are За два detained слова. І even навіть before не за that, два for слова, 2 навіть words, just for заарештовують 2 тих, хто words. підтримує цю Or війну в Російській They Федерації. Давайте even глянемо. detain the people who support the war. Я просто хотела спросить, как вы I думаете, just wanted если to ask, здесь what do you think? просто сказать два слова? If you just Меня say сейчас 2 арестуют words, или нет? Вас уже задерживают. it's written in the picture, 2 words, and that's it. And she is already detained. С ума сойти. С ума сойти. Just total madness. Вы это видели, нет? Have you seen this? Только оппозиционеров, да? Всех Are снимают? you Всех снимают. making videos of Ну, а вот oppositionists у кого only есть of другое мнение, everyone? вы тоже снимаете? And if people is not of the same opinion, do you also have videos of these people? And what about the people who don't attend the rallies and who think that the war operations of our country is a good thing? Do you also shoot videos of these people? Yes. So I just want to say this. Меня устраивает то, что I'm satisfied with Это шок-контент. Человек It пришел is- сказать, this is что shock ее content. устраивает. the lady has come Це to say that шок-контент. she is Дуже satisfied with оперативне the затримання. special Наша поліція operation. так And працювала. well, Слухай, свобода слова if our зашкалює. policemen В worked якому like місці, that, до that речі, would be свободи слова? great. And as far as freedom of speech is concerned, they are probably in the last І place. на завершення гімн січових стрільців від And лідера finally, Бубусу і дуже the талановитого музиканта. anthem Дивимось. of Січові стрільці, the Ukrainian fighters of the 20th century, from one of our pop singers. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну веселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася,
І маємо інформацію від Державної прикордонної служби України. На час надзвичайного або воєнного стану для людей з інвалідністю спростили перетин кордону. Отож, це затверджено постановою від 12 березня Кабінету міністрів України. І правила перетину державного кордону людьми з інвалідністю та особами, що їх супроводжують. Отже, за тими змінами, у разі введення на території України надзвичайного або воєнного стану особи з інвалідністю першої та другої груп, скільки б років їм не було, можуть перетинати державний кордон України, якщо мають принаймні один із таких документів. Перерахую. Довідка до акту огляду медико-соціальною експертною комісією, це відомі нам СЕКи, або посвідченням, яке підтверджує відповідний статус, пенсійне посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до законів України. Або довідка для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу. Крім того, згідно з цією ж постановою, разом із кожною людиною, що має інвалідність і потребує постійного догляду, може перетнути кордон один із членів сім'ї першого ступеня, споріднення, який досяг 18-річного віку, або інша особа, яка має вже 18 років і доглядає за людиною з інвалідністю відповідно до законодавства. І документ, який підтверджує, що такий догляд є, у цьому випадку може стати посвідчення чи довідка про отримання компенсації, допомоги надбавки на догляд. Також людина з інвалідністю, яка визнана недієздатною або обмежена у дієздатності, може супроводжувати один опікун, піклувальник чи член сім'ї першого ступеня споріднення, який досяг 18-річного віку. Варто зазначити, що спрощену процедуру перетину кордону цією категорією осіб ухвалила, аби не наражати людей на небезпеку та допомогти якнайшвидше перетинати кордон. Що ж, стосовно тих, хто кордон перетнув в Україну або з інших областей вимушено переїхав до Львова, можуть вилучити і передати на потреби Збройним силам за законами воєнного часу. Міський голова Андрій Садовий уже прохав людей, які припаркували автівки в заборонених місцях, прибрати машини. Останні тижні таких чимало, чи до Львова переїхали тисячі людей, сотні тисяч. І фактично вони тим, що припаркували свої автівки де-інде, не можна, створюють проблеми для пересування в місті. Маємо про це сюжет, який знімали мої колеги, можемо подивитися, які проблеми це створює і що може загрожувати тим, хто не дотримується правил. Дорожні знаки? Ні, не чули. Схоже, у Львові новий тренд – паркуватися де і як заманеться. Найчастіше автовласники залишають своїх залізних коней на смугах авторуху або ж перехрестях, а вказівники зупинку заборонено замість відлякувати, наче магнітом притягують до себе кермувальників-порушників. Останні пояснюють свої вчинки по-різному. And they explain it by different things. I'm leaving. I'm already leaving. I had to stop for technical reasons. I've just stopped here because my wife has left the car for a moment. I know it's not allowed, but you cannot park now. Prohibited. Okay, okay. Власник цього автомобіля перевершив усіх. Він залишив власну машину за 5 метрів від тротуару. Інспектори з паркування та працівники міської ради такої нахабності не вибачили. Водію виписали штраф і викликали евакуатор. Коли зараз приїде багато людей з інакших областей, вони взагалі не дивляться на знаки, вони просто шукають місце, де залишити свій транспортний засіб. І це дуже зараз ускладнює не тільки нашу роботу, але й все місто, транспорт, швидкі, ambulances cannot find their way, emergency brigades, special transport, public transport cannot go there. It's very difficult to move around the city because of the great number of cars parked in the wrong places. And Mickiewicz Square, they're waiting for the evacuator.
the car was parked close Комунальників, to які the евакуюють Litterman. автівки, довго And the просити не municipal доводиться. Вони services забирають з доріг always react десятки quickly. автомобілів They щодня. take Кажуть, tens майже of всі cars легковики every day. переселенців. Мовляв, вони ще не These are встигли mostly the cars призвичаїтися до of місцевих displaced дорожніх persons who правил. are not yet well aware of the rules. Yeah, mostly Kyiv, Donetsk. А послуги These are the people who евакуації have left не their з cars дешевих. here. Окрім штрафу за порушення You know, правил the дорожнього services руху, of власнику evacuation автомобіля доведеться are викласти з rather кишені за high, евакуатор та кожен день простою на the owners штрафмайданчику. will have to pay for the evacuator services. This is за порушення правил 650 дорожнього руху, hryvnias for the 720 violation of гривень це traffic rules коштує and послуги евакуатора 720 і орієнтовно these are the evacuator 130-140 гривень services and about коштує послуги 140 зберігання автомобіля hryvnias на is one day штрафмайданчику of на одну staying добу. of the Це car виходить десь приблизно 1300-1400 in the гривень. remote area. So Обходиться this is зберігання і quite евакуація a lot. автомобіля на один тендер. Більше того, незабаром обіцяють в департаменті Moreover, мобільності та міської so the інфраструктури Department of автомобілі, Mobility and яких City чимало Infrastructure назбиралося на promises штрафмайданчику, that почнуть they have віддавати a lot of Збройним силам cars України. and they will Мовляв, be якщо given кермувальники не the вміють seized ними cars to користуватися the в цивільному armed житті, forces. Because то if військові the точно car знайдуть їм drivers don't know застосування. how to Є deal with порядок their vehicles, the визначений, army якщо я will не помиляюсь, definitely постановою know Кабінету how Міністрів, to do є this. порядок, There який is the передбачає, власне, procedure, the вилучення, regulation of the примусове Cabinet вилучення Minister транспортних for засобів seizing для потреб cars Збройних сил for the України. Ми needs зараз of the armed пропрацьовуємо forces of спільно з Ukraine, and we now військовими working частинами по jointly потребі, with the тобто military і вже в units подальшому будемо приймати this ті чи інші issue, рішення по and автомобілях, we will take some які decisions власне concerning ускладнюють the рух cars і that have been які seized that є make залишені traffic more і complicated and зараз that are на наших parked in the wrong штрафмайданчиках. Віталій places. Ковела, Павло Замрій, програма «Очі». Віталій Ковала, Павло Замрій, програм «Очі». Eyes. Отож, про автомобілі, які залишились з порушенням правил дорожнього you can руху, see what ви will вже happen to the побачили cars сюжет, that що have been може parked бути, in the wrong як їх place. вилучають. You А далі know what поговоримо may із happen to you. нашим Be адвокатом careful. Ярославом And Жукровським let's про talk to те, Ярослав як Жукровський, в our умовах lawyer. воєнного стану можуть вилучити також вашу Could a автівку. car be seized in the state of martial law? Welcome, Tina. Welcome to your audience. Let's try to get clear about the legitimacy or illegitimacy of some actions that are related to the seizure of cars in the martial law for the army needs. First of all, this issue should be split into several components, and the plot we have just watched shows that drivers are violating parking rules and that's why their cars are evacuated. This is a different thing, and probably it should be indicated here that this is not exactly the competence of the city council to settle a lot of issues related to martial law. Most of the issues related to the life of the city and the region in the martial law should be determined and regulated only by the military administration. That is what is prescribed in the law, and there is a clear list of competences and limitations that are related to its activity. In fact, the legislation distinguishes between several procedures. For example, we have the procedure related to compulsory seizure of property in the state. So here is a classical situation. You are driving a car. Who and under what circumstances is allowed to seize this car in the state of martial law? I would say that the first item is announcement or declaration of the martial law, yes, and we have it. It was established by the decree of the president, can be prolonged. It was approved by the decision of the legislative body, which is the Verkhovna Rada of Ukraine. And we have a law, and all the things are regulated by the law and by bylaws. And restrictions of the right of ownership or using any property like a car, an apartment, a house are much higher in the state of martial law. So the legal regulation and the algorithm for compulsory seizure of certain property is a rather clear issue. But Yaroslav, maybe you could speak in plain words. So we have martial law, and somebody is driving a car. Let's imagine that I'm driving a car, right? And what can happen to me? What can a law enforcement officer tell me? How could he tell me that my car could be seized for military needs? And may this generally happen in the highway? Well, we need to differentiate between different situations. There is a myth that patrol officers, patrol
patrolling officers or a military man may seize a car. No, it's not true. There is a clear procedure for that, and there must be a decision of the High Commandment of the Armed Forces of Ukraine about that, or the decision of a specific unit. What about this procedure? Well, let's first have a look at the bylaws or the legislative acts that regulate this. Just in brief, let's take the Constitution. What does the Constitution say? We have Article 41 of the Constitution, which says that compulsory seizure of certain ownership facilities with full reimbursement of their cost is allowed only in the conditions of emergency or martial law. The Constitution clearly guarantees such enforcement of seizure with full reimbursement. So this means that this is a kind of a sale, voluntary sale to the armed forces. Well, maybe yes, but not exactly. Because if we take the civil code, where it speaks about restitution, so this is Article 353 of the Civil Code. Sorry, this is about requisites. So it says that in case of martial law, there may be seizure of some specific property, but again with full reimbursement. So there is no option, which is often mentioned by most media, that property will be taken away and that's it, and you're left without your property, without your car or your apartment. Well, that's not exactly that way, because we have compulsory seizure, compulsory alienation, and we have seizure. And seizure on a free of charge basis is related to municipal ownership or state-owned property, while if we speak about private property, these legislative acts do not allow to apply this. If we take the law on the legal regime of martial law, we have Article 8 there, the law on the legal regime of martial law. So you can see the actions which are allowed, and paragraph 4 speaks about the mandate of military regional administrations. And if we sum up these three legislative acts, a conclusion can be made that the legal grounds for the seizure of a car or an apartment or a house for military needs are available. I mean that ownership right may be limited, but it may be limited only following a certain procedure. The procedure is established by another law, the law on compulsory alienation and seizure of property during martial law conditions. Here is the law. And it says that there is compulsory alienation and there is seizure. And it also determines how this property would be seized. And the law says that there are two cases, either with full reimbursement of the cost or with reimbursement of the cost later, after the seizure, not at the moment of seizure, when we speak about car, apartments. And this law is a special law for such cases, and it gives answers to all the questions related to seizure, which means that not the city mayor is to decide these issues, not military commissariats are to decide these issues, but regional military administrations may settle the issues and pass such decisions, or the commandment of the armed forces of Ukraine. And here is the key nuance. Suppose you're stopped by a police officer and they tell you that there is an order of the head of the military regional administration about drunk driving seizure of the car. But this must be the order of the military regional administration. But that happened in Volyn. Yes, in Volyn, in Chernivtsi region, they have this order. The heads of the military regional administration have issued these orders, and these issues are obligatory in the territory of the specific region. And this legal ground is enough, right? Yes, if there is the order during the martial law about restriction of your right of ownership of a car and apartment is enough. But there is one thing related to how this seizure should take place. It should be done under the certificate, and this is also mentioned by the law
передачу примусового відчуження майна і on якраз є transfer and чіткі compulsory вимоги alienation до of цього property акту. В цьому with акті має clear бути requirements to вказано, this act or to this на кого certificate. покладено здійснення спрового режиму It should be mentioned відповідно in the воєнного certificate стану, who is опис майна, supposed to do який the seizure. вилучається There is the для description of the відповідних seized потреб property, Збройних сил чи the військової property which is seized адміністрації. for their І needs of the обов'язково armed до forces акту of the приймання military передачі відповідного administration. майна And додається this handover висновок про вартість certificate цього is майна also на дату оцінки. Що це за the висновок? Це от ваше майно. evaluation or Особа, яка appraisal здійснює certificate оціночну together with діяльність, it. вона має встановити The вартість, і до цього акту додається appraisal expert should set what the відповідний документ cost про оцінку, і of this це є property от is, and that's why кінцевою this certificate юридично of the обґрунтованою appraisal підставою expert is для attached to the вилучення handover майна certificate, для and this is a good legal військових ground for потреб. seizure of Скільки це може property for the зайняти в military часі? needs. Адже ці документи And how потрібно long could підготувати, the process вартість be? Because you need to прорахувати. prepare these В documents, принципі, you умов need to воєнного find out стану what the це, для cost прикладу, в is. цих же Well, Волинській in чи the Чернівецькій state of областях martial law, like відбувається in Volhynia-Chernivtsi дуже region, спрощено, дуже this happens автоматично, very quickly, автоматизовано. Тобто воно rather означає, що automatically. є наказ, This відповідні means that структурні if there is підрозділи the чи order, військової the адміністрації, чи Збройних сил respective structural отримали units of правові the armed підґрунтя forces для of the military здійснення administration have відповідного got the legal вилучення. І grounds вони for Кілька годин, доба. applying the Ну, я думаю, seizure, до but однієї is it доби several цілком hours достатньо, or щоб 24 hours? I guess 24 hours is absolutely військової enough адміністрації, які стосуються to обмеження fulfill права the order of the власності, military права administration, which is користування related to the restriction of the right of using було cars or реалізувати. any other Тобто property. не будь-який This інспектор means на that дорозі, не This будь-яка doesn't mean особа that військова на any блокпості inspector or any може обмежувати military ваше guy право. at the Це має checkpoint бути can restrict чітко your right. визначена This процедура should be спеціальними a законами, clearly які determined регулюють procedure, питання and it's воєнного regulated by стану the special в Україні. issues В speaking принципі, about the martial в цій law in ситуації Ukraine. може бути один єдиний In нюанс, this коли мова situation, йде we may про just have one зону, де minor відбуваються problem. If we воєнні speak about the дії, area of тобто combat actions, бомбардування і так далі, тоді ця bombardment, процедура не застосовується. this procedure is Тоді not миттєво applied there. приймається рішення, It's так, just саме an так. Тоді instant миттєво decision that приймається is made. рішення, That's true. але, The decisions have to be очевидно, made опісля відповідні instantaneously, документи мають but бути after that, оформлені, the respective врегульовані, documents still і need to конституційне be право registered, drawn up, and власності, the приватної constitutional власності, law чи на майно, чи private на ownership, or be квартиру, it чи на about будинок, a має car, бути an apartment, or повернено, бо about про building це a house, говорить такий says інститут, that як the cost should be реквізиція. reimbursed Тобто because забрали, that is all оплатили within the зараз, mandate of або оплатили requisition. пізніше, або You pay повернули either now or you відповідне pay майно. later, or І you give the у property back. ситуаціях, коли трапляються And in the у situations вас when такі випадки, we то have очевидно such треба cases, посилатись на статтю definitely you need to refer 353 to і 41 Articles Конституції 353 and і 41 of the 8 закону Constitution про правовий режим and воєнного Article 8 стану of the і law on the відповідний legal regime закон of martial щодо law, дотримання as well підписання цього as to акту, the law прийому передачі майна на about this потреби handover certificate Збройних сил України чи in order to have a seizure for the needs of the воєнного armed стану. forces of І Ukraine. відповідно тоді в відповідних уповноважених осіб чи військової адміністрації, чи Збройних сил України є повні цілком достатні правові підстави для вилучення даного майна. Особливо обґрунтування, чому так, а чому не так, в даних ситуаціях не Normally, they will not provide you the Є explanation потреба, why so. вилучається. If there is Складаються a need, they акти, seize it. дотримуються положення If not, і they закону про don't. They have to воєнного just стану, follow the law. 353 Цивільного кодексу і все. Мушу вас перепинити. And Перейдімо, that's it. будь ласка, до I have конкретних to stop you. прикладів. Ми Let's go говорили, що over не to some будь-який specific інспектор може це cases. зробити, не будь-хто You може mentioned that зупинити. it's not every inspector that can stop you seize the property. So what about specific cases? Well, let's take Volyn region and Chernivtsi region, примусово вилучають і where there was відчужують some майно compulsory умов воєнного seizure стану of осіб, property in the які martial їздять на law. автомобілях у But нетверезому these стані. cases were related to people who were driving their cars being drunk. The military administration issued the order, regulated this opportunity, and gave the authority the mandate to specific units to take such actions. So in such cases, if there is the confirming evidence of drunk driving, there are all the legal grounds for doing this. склавши відповідний акт прийому передачі But of course, a і specific можливість handover там проведення certificate also has to оцінки be цього drawn майна up
чи probably виплати appraisal should вартості also автомобіля take пізніше, place вона вже to ensure the регулюється цим законом. repayment of В the інших cost. ситуаціях, наприклад, просто у Львові чи у Львівській області вас... Твереза цивільна особа за Твереза кермом. цивільна особа, вас зупинили, вам не потрібно In other cases, in some other regions, if you are not drunk and if you are a civilian, you should be afraid of the fact that any military man can seize your property. That's not true because there is a certain procedure. There must be the order of the military regional administration, and that issue must be well coordinated with the Ministry of Defense and the armed forces of Ukraine. Допускається. Але And лише в this виняткових is випадках. possible, but only in exceptional cases, and your ownership right and your right to use a car or any of the property is a constitutionally enshrined right. It can be limited only following a very specific procedure, and this cannot be done in any other way. Because if this is done in any other way, this is abuse of power. And, you know, abuse of power in martial law is not a good thing, and for such arbitrary actions, there may be criminal responsibility for those inspectors and those people. But for you to have a sound sleep and not to be concerned about that, always follow the laws of martial law. Don't коли вас зупиняють, тобто ви маєте розуміти, що така можливість допускається, але вона може бути реалізована на підставі відповідних наказів чи директив військової адміністрації і за чіткою процедурою. По-іншому ніяк. Якщо це здійснюється по-іншому, то, очевидно, це незаконно. І де відбуваються безпосередні бойові дії, ми розуміємо, що є особливий винятковий випадок, коли процедура вилучення the procedure of seizure of a car for the needs of the military will be shorter, very much facilitated, and nobody will ask you for anything. So I think that we will hear each other tomorrow. We will still have a lot of issues to cover. We will help you try to get clear about the legal issues of your life, of our life in martial law. Let me also have one more specification. We have martial law, right? And we have all the rules of martial law prescribed in the law. Чи для цього, аби дійсно забрали квартиру, автомобіль, потрібна додаткова якась юридична підстава від місцевої військової адміністрації, чи ні? Чи самого воєнного стану, введення воєнного стану достатньо? Or the very fact of martial law is enough? Well, we know that this is a legal regime of restricting more than 12 constitutional rights and duties. Oh, sorry, only rights. So this is the foundation, and then we have the law on martial law, and it speaks about the way these restrictions could be imposed. And of course, in every specific region, in every specific territory, decisions are to be passed by the heads of military regional administrations, not heads of city councils, because heads of city councils should be dealing with streets, with clean, with municipal services, utility services, and they shouldn't interfere into the regulation of the issues of military law. I meant whether a car of a drunk driver could be seized by military men or law enforcement officers if they don't have any legal order, legal document signed by the head of the military administration. Is it enough that we just have martial law, or there must be some order? Of course, without the order signed by the military administration, nothing can happen. Seizure of property, of cars, of apartments is not allowed, because this is the order that prescribes who prescribes the whole process, prescribes who and under what circumstances is allowed to impose the seizure. And of course, every citizen, when asked about his or her car, may also specify on the ground of what the seizure is taking place, because we know our rights, yes. And here is one more interesting situation. In social media,
де перебуває being discussed. російське The консульство seizure у of Львові. Чи можливо property це of за the яких Russian обставин? Є дуже багато consulate різних in Lviv. дискусій, думок, але насправді це Well, there можливо are і a lot of реально. discussions, Так, but це that's може possible. зробити That's highly військова realistic. адміністрація, That may be видати done відповідний by наказ, Lviv і може military це майно administration by passing a specific вилучити, або order. примусово They can seize this property відчужити or have в compulsory користь громади. І, alienation наприклад, of it in звертаюсь favor of до the військової community. And адміністрації, I'm, by the way, все-таки addressing our вивчити military administration. цей варіант Please і study the issue. кінець This is a кінців good от option. посольство And this will be the way Російської to finally Федерації у місті Львові передати для потреб осіб, які внутрішньо transfer переміщені, the для того, щоб premises вони of the могли Russian там consulate in собі Lviv гуляти, і українські to громадяни displaced могли persons. реалізовувати свої право на житло. А чому б And ні? Насправді Ukrainian потрібно citizens зовсім мало. will, in this way, have their right to Обґрунтувати і accommodation підписати відповідний наказ. exercised in that way. І все We буде just need Україна. political and legal will for that. Такі юридичні Thank підказки. you, Yaroslav, for Дійсно, such спимо legal спокійно prompts. і не So let's ведемося have на a різні sound фейки, sleep побрехені, in the night, and let's not trust different trusts and untrustful fakes of the enemy who says that anybody can seize your apartment or car. Let's trust only verified sources of information, and let's continue with our news blog. Ukrainian armed forces of Ukraine are hitting the enemy over 24 hours. The invaders have lost 15 tanks, 5 helicopters, and 4 aircraft. The headquarters have updated the information, and this is the information over the whole period of the war. So it's 13,500 staff members lost, 279 armored vehicles, 404 tanks, 150 artillery systems, 95 helicopters, 81 aircraft, 64 missile systems, 6 cisterns with fuel, 9 drones, and 3 Натомість warships. російські окупанти and продовжують speedboats. атакувати не лише Russian наших invaders військових, а й keep attacking мирних not only мешканців і our об'єкти servicemen, цивільної but інфраструктури, civilians зокрема установи and для дітей. Це civilian верх infrastructure цинізму. facilities in Порубіжний particular. ворог free зруйнував school інтернат для малечі з вадами зору, children, кришталик, міську лікарню, institutions. 3 He школи та has hit інші 3 в лапках schools, city військові, hospital, напевно, так їх kindergarten. бачать окупанти, об'єкти. Під Probably the обстрілами загинули invaders see 4 them as людини. military Військові, поліція, facilities. рятувальники, ДСНС, The лікарі та police, волонтери працюють на men, межі volunteers, людських doctors, можливостей, emergency 24/7 brigades рятуючи work around людей. the В усіх clock. 4 населених people пунктах have області died. організували In доставку all the технічної води та inhabited settlements of гуманітарної the region, they допомоги. have Про це повідомив humanitarian Сергій aid Гайдай, supplied. очільник This is Луганської information військової from Sergei адміністрації. Haidai, Luhansk Його колега з military Рівненської regional області administration. заявив, His що colleague from Rivne кількість region has загиблих claimed that the внаслідок number of обстрілу телевежі killed на as a result Рівненщині of зросла shelling до of the TV 19 tower осіб. in the Rivne region has За словами міністра reached охорони здоров'я 19. Віктора Ляшка, The окупанти Minister of Health, атакують і Viktor Leshko, says медичні that the об'єкти вже invaders are also пошкодили attacking 104 healthcare institutions, and they have лікарні, already і 7 damaged з них 104 відновленню не hospitals. 7 of them Обстріляли cannot be 34 restored. машини екстреної медичної 34 допомоги. Тобто ви ambulances можете have собі been уявити, fired росіяни at. стріляють у машини So you may карети just швидкої, imagine які that they везуть are потерпілих firing at або ambulances просто which are людей, які bringing мають victims серцеві or недуги чи people раптовий with інсульт, some інфаркт. heart attacks Тим не or менше, some система heart охорони strokes. здоров'я працює і Nevertheless, продовжує the рятувати healthcare system життя keeps наші з working вами, життя and українців, saving а lives, на lives of підмогу прибувають Ukrainians, колеги our з-за lives. кордону. And Заокеанські colleagues from медики abroad прилетіли keep до coming. Львова напередодні на території підземного паркінгу одного з In the торгових центрів у underground Львові parking of one of the розгорнули trade польовий centers in медичний Lviv. шпиталь. Саме там American лікарі зі Сполучених Штатів, doctors, Канади, Британії та інших також Canadian країн doctors and надаватимуть безкоштовну doctors from медичну Britain допомогу will усім, have a хто field її hospital there and потребує. will Як provide діє medical цей aid to польовий all those шпиталь, in need. побачите зараз у сюжеті. Let's watch a video about this field hospital. Організували шпиталь силами міжнародної гуманітарної спільноти «Сумка Самаряна» The на international співпраці з Львівською humanitarian обласною військовою адміністрацією. community, Sumka Ми Samaryana, готові прийняти усіх, хто зайде в ці двері. У нас є і загальна хірургія, травматологія, ортопедія. Ми існуємо, аби допомагати тим, кому потрібна допомога. Ми не знаємо, що буде далі, які будуть потреби. Ми тут, аби закрити ці потреби. Чи це буде для переселенців, чи для будь-кого іншого, хто травмований. Тут зможуть отримати невідкладну хірургічну
медичну допомогу. Лікарі нададуть амбулаторні та стаціонарні послуги, а також подбають про жінок, діток і навіть можуть прийняти пологи. We have organizations and people who are ready to support us. I've entered this place and it's like a movie. І, на жаль, це діється в нас в Україні. Unfortunately, this is happening in Ukraine. Але ми сильні, ми вистоїмо. But we're strong, we will stand. Завдяки допомозі, Thanks to the assistance, наша перемога буде швидшою. У госпіталі одночасно можуть надавати допомогу 60 травмованим та заслаблим, медичне обладнання та все необхідне для облаштування шпиталю американці привезли з собою. Тому що ми розуміємо, що можемо бути потрібні тут. Ми відповідаємо за природні катастрофи. Багато катастроф, які можуть через конфлікт трапитися. І ми розуміємо, конфлікти можемо бути потрібними для лікування простих громадян. Ми можемо лікувати і на літаку, і на землі, і під землею 24 у шпиталі працюватимуть півсотні технічних працівників та ще 50 осіб кваліфікованого медперсоналу. Наша організація виїжджає туди, де необхідна наша допомога. Багато надавали допомогу постраждалим внаслідок ураганів, землетрусів, пожеж тощо, а також у місцях спалаху еболи та коронавірусу. Я особисто допомагав постраждалим внаслідок землетрусу в Еквадорі, а тепер приїхав сюди у зв'язку з війною у вас в країні. Скільки часу госпіталь функціонуватиме, наразі невідомо. Медики кажуть, що будуть тут стільки, скільки зможуть. Юлія Волинка, Юрій Миколаївський, програма «Очі». Компанія Pfizer і надалі постачатиме ліки в Росію, але весь прибуток скерує в Україну. У фірмі заявили, що припинення доставки ліків, включаючи лікування раку або серцево-судинної системи, спричинить значні страждання пацієнтів і потенційну втрату життя, особливо серед дітей та особливого віку. Тому Pfizer не починатиме нові клінічні випробування в Росії і не зароблятиме з поставок. Також британський уряд запустив спеціальний сайт «Дім для України». Його пропонують використовувати мешканцям королівства, які готові прийняти українських біженців. За перші 5 годин роботи сервісу на ньому зареєструвалися 43 800 людей, які готові надати житло. Кожному, хто пропонує помешкання для українців, тим, хто виїхав через війну, запропонують, крім того, 350 фунтів стерлінгів на місяць. Господарів помешкання не очікується, що вони нададуть їжу та кошти на проживання, але вони можуть добровільно це запропонувати. Україна продовжує боротися за мерів, узятих у полон. Залишається в полоні в російських фашистів Мелітопольський міський голова Іван Федоров. Досі невідома доля Дніпрорудненського міського голови Івана Матвєєва. Його окупанти викрали 13 березня. Залишається також в полоні в Гостомелі на склозаводі рятувальник Олексій Данченко. The rescue Alexei Danchenko is staying in captivity. And yesterday, the head of Melitopol Rhine Council, Mr. Prima, well, they came there, they took the mobile phone, demanded passwords, and they then took him, they kidnapped him as well. The General Prosecutor, Irina Venediktova, has announced that soon there may be an exchange of captives between Ukraine and Russia, and she has informed that the British journalist is staying in resuscitation ward because he was hit with the mine with a blast shell. У своєму Фейсбуці. That's what she has written on her Facebook page. The Orthodox Church of Ukraine did not consider it to be a sin if you kill the Russian invaders. That's the information coming from the Epiphany, the Father Superior of the Orthodox Church. And he says that we do not strive for the death of our neighbors, but since they have come to our house, we are fighting for our family, we're defending our land.
усіх our українців і soldiers захищати, are вбивати defending all ворога – це Ukrainians, не and гріх. Ми it's захищаємо. not Ми a не sin to прагнемо kill the чужого. enemy. І той, We хто do not strive прийшов до for нас із мечем, somebody's він від property, but the того people who have меча come to our і territory with загине. a sword Дійсно, will be наші killed with that збройні sword. сили вже вкотре And доводять, really, як our armed вміють робити forces have been смерть proving for a ворога. long period of time that they can Після блоку новин у blow нас в ефірі exactly на черзі Роман Шостак і strikes його on нові цікаві гості. enemy. А одразу зараз декілька We will відеосюжетів, отже, now інформаційний several video простір plots. під прицільним поглядом The наших information очей. space, Тож відеоматеріали від моїх колег зі служби videos, so інформації here are video Першого materials Західного. from my colleagues from the information service of Перший Західний. Один з львівських супермаркетів. Рис по Here is one of 34 the гривні, олія від supermarkets. You can 60, see а від rice, гречки на 34 полицях гривні, залишилась oil, лише ціна – even 53,90. higher, Здорожчав and as far as навіть buckwheat is туалетний concerned, папір на it's понад just no 2 longer гривні. there. Хліб Even the власного toilet виробництва paper has у become ціні more не зріс, а expensive. от вартість The bread of заводського own production has not кусається. increased in Особисто price, я but завжди the купую one ось такий which is бородінський factory made хліб, і зазвичай за нього has платила changed. 22 I гривні. normally Зараз вже на buy ціннику the 30 bread з for копійками. 22 hours, but now it's already 30. За літру молока хочуть аж 40 A гривень, liter хоча of ще milk нещодавно воно costs коштувало на 40 10 гривень, менше, а so it ціна used за to масло be 10 перевалює за less. 60. And the butter price is more than 60. The dairy products, Дитяче cheese, харчування взагалі cottage зникло. cheese, Цукор зріс навіть у for метро, я children, бачила вже child 46 гривень nutrition. за Well, кілограм. the Тож він був prices have 25 ще become much higher. донедавна. Sugar, Молочні продукти, the price of sugar м'ясо has не increased. подорожчало. Meat has not gone in price, but the prices, yes, they are generally rising, but you need Жалуватися мені to немає buy чого. the Єдине, щоб stuff. просто Well, I have nothing були to ці продукти, complain. не так, як у нас в The Київській only thing області, that там, де we йде need війна. to Дай have Бог, щоб these це foodstuffs, because in Kyiv region they don't have the products. Поповзли вгору ціни і на овочі, The якщо prices of порівнювати з vegetables have довоєнними, also то gone майже up if вдвічі. we compare it with the pre-war period. The price is almost quite higher. Well, the beetroot was about 15, now it's 25. But I can see that цибулю я брала meat її is not growing in 16 price. чимось. Well, Це ще, I think я the знаю, onions скільки was то часу about було. 16 Зараз grams цибуля, per наприклад, я була kilogram, в and Варшаві, now 35 onion гривень, це in Варшаві на Warsaw розмір. supermarket Тут ми is взяли цю цибулю 35. мішочку 5 кілограм по 23. So I've taken some Капуста kilograms скільки коштує сама, at the price білокачана of коштує зараз 33. на 22 гривні. Ну, до війни The вона була трохи cabbage, дешевша. well, it was Хай cheaper 15, by half. хай But 14. well, Ріст цін на овочі підтверджують the і growing продавчині prices на of ринку. vegetables are Картопля була confirmed 3 by the гривні, market стала 6 гривень sellers. на гурт. Yeah, we had potatoes Цибуля 3 була гривні per 15 kilogram, гривень, now it's стала 6 20 гривень. Все гривень. попіднімалося The на 5 onion гривень. was Так само 15, буряк now піднявся в it's ціні, був 20. 13 буряк з Beetroot морквою, price а has зараз also на gone гуртівні up. Now продається we have the 18. price of beetroot Ну, між at the level розницею of ми 18 продаємо hryvnias. 20-22 And well, гривні. of course we have some 22 difference гривні. between wholesale and retail 25 prices. гривень. So it's цибуля. 22-23 Буряк hryvnias буряк for 22, onion. 23, Beetroot is а то і 20 можемо 22, давати. 23 Залежно, or які even калібри 20. фасуємо. Well, it depends on the amount Морква також, така сама ціна, you 22 buy. гривні, And 23 carrots is гривні, also 20 22, гривень, 23 залежно hryvnias, який 20 завод. hryvnias, Капуста, depending капуста on 20 На how much we здорожчання, have. кажуть продавчині, частково вплинув And the воєнний sellers, стан. Він shop спричинив assistants say збільшення that this вартості has been цибулі, до partially caused by прикладу. martial Дівчинка, вона law. йде з Херсона. Що в нас там хуху? Onion Дуже comes тяжкий from случай. Kherson, and you Нас know своєї what якби is трошечки the нема. situation Але й there like. сезонність, додають, теж But впливає the на вартість seasonality решти also городини. affects the Це весняне prices. подорожчання, це не зв'язано з This is війною. the Це від spring того, що ви price його відклали rise, на not садження, war-related і від того, що воно one. трошки зігнило. That's because we Такий need to have процент some завжди stock йде. for Кожний рік на sowing, весні for бульбочка planting, дорожає. and Ідемо always, you далі know, у in пошуках spring цукру. potato Знаходимо becomes лише на ринку more 38 expensive. гривень And за what about кіло. the sugar? Сюди ж привезли Only й available in борошно. the Ціна market, кілограма 30 30 гривень, а 34 яєць від гривні. 2,50 And за flour штуку, 30 залежно від гривні. категорії. And eggs, Вартість експортних товарів, а це, наприклад, макарони, 50 зросла копійок орієнтовно per на 2 гривні. Yeah, Що тільки export goods have not 32, increased стало the prices 36, that штук ціна high. піднялася. Yes, we have the На price копійки піднялось, rise, там на but 2,50, it's not спагетті a піднялося, significant вівсянка на price 50 rise. Like копійок. spaghetti, Чому дорожчають maybe товари в 50 супермаркетах?
супермаркетах. Тут пояснюють, націнку роблять не в магазині, збільшують ціни постачальники, закладають
підвищуючи вартість, витрати на логістику, електроносії, оплату праці тощо. Відтак змушені відштовхуватись від їхніх вимог. We may choose among several suppliers, but normally there is no major difference. Normally we have plus minus the same prices, and for some categories of commodities they have been rising, but as far as our own commodities are concerned, we are trying not to raise Тим часом Кабмін прийняв постанову, згідно з якою ціни на основні продукти харчування у період воєнного часу мають застигнути на тій позначці, що були до війни. У переліку такі товари: борошно пшеничне, макаронні вироби, батон, хліб, крупа гречана, крупа вівсяна, свинина, яловичина, птиця, молоко, масло вершкове, сметана, яйця курячі, олія соняшникова, цукор, капуста білокачанна, цибуля, буряк, морква, картопля, етанол, нестероїдні протизапальні лікарські засоби, антибактеріальні лікарські засоби, бензин, дизельне пальне, газ для автомобілів. Відстежувати вартість товарів зобов'язали військові адміністрації кожної з областей. Допомагати місцевим органам влади будуть поліція та Держпродспоживслужба. У Львівській військовій адміністрації вже від сьогодні стартують з рейдами. Кажуть, недобросовісних підприємців каратимуть. Повірте, це будуть або дуже поважні штрафи, або позбавлення волі. Бюро економічної безпеки запустило відповідні чат-боти, де кожен бажаючий мешканець може поскаржитися на того чи іншого виробника, торгову мережу, магазин, якогось ріелтора тощо, надати відповідне обґрунтування, і це попадає в обробку. За час війни зі Львівщини у цьому боті отримали 43 звернення. Наша область третя у рейтингу за кількістю скарг. Марина Пітеляк, Вадим Кальченко, програма «Очі». Василь Кравчук із села Тухолька, чемпіон Паралімпіади 2022. У відкритій естафеті з лижних перегонів він разом з Григорієм Вовчинським, Дмитром Суярком та Анатолієм Ковалевським здобув 11-те золото для України. Героїв себе не відчуваю. I don't feel myself as the hero. The heroes are the guys that are defending Ukraine. Відкрита естафета – це один із стартів у лижних перегонах. Кожен етап тут завдовжки 2,5 кілометри. Протягом гонки Україна завжди була у топ-3. Лише перед заключним етапом опустилась на 4-ту позицію. Та Анатолій Ковалевський на останньому колі прийшов до фінішу першим. В цій боротьбі один за всіх і всі за одного, як українські козаки, ми здобули шалену, неймовірну перемогу. Василь Кравчук – дебютант Паралімпіади. Його золото – це перша для Львівщини медаль із зимових Паралімпійських ігор. Василь Кравчук – це перші спортсмени з Львівщини, які дослухали високого успіху. В першу чергу нам треба показати результат, щоб наш прапор зараз піднімався і щоб всі знали, що Україна, як би їй не було важко, вона завжди могутня, сильна. Другий представник Львівщини Павло Баль став шостим у біатлонній гонці на 10 кілометрів та четвертим у змішаній естафеті з лижних перегонів. Збірна України за підсумком 9 днів зимової Паралімпіади побила усі свої рекорди. За загальною кількістю нагород наша команда поступилась лише збірній Китаю. Як вона? Бути українцем? Це забути про страх і хвилюючу свою and to stop the enemy with no weapons. Готувати бандерівські смузі для To чужинців. cook bandera smoothie for the enemy and to cook food for our guys. Це проїхати тисячі кілометрів, щоб бути там, де потрібен найбільше. This also means going thousands of kilometers to stay in the place where you need to Як би stay. складно не And to know було, ти не сам. that no matter how complicated it is, you're not alone. Ніяку зброю ми не I'm складемо. here. Будемо No захищати нашу weapons will be державу. let down. We will defend our Бути country. українцем сьогодні. That means to be a Ukrainian today. Гості,
Андрій Содомора. Якщо перелічувати всі титули, регалії пана Андрія Содомора, то це забере багато часу. Я скажу лише письменник, перекладач з великої букви. Для мене це перекладач античної древньої мудрості в голову сучасного покоління українців. Так, професора Содомора. Пан Іван Сварник, український історик, який закінчив Львівський історичний факультет. Who І has московський не graduated from докінчили. 3 роки Lviv, навчалися, так, бо за Department студентський of гурток вас History, and виключили, так? also he А has потім 3 ви вищу освіту years здобули в at Moscow Московському University. історико-архівному, так. It Ми про was це the так само Moscow згадаємо. Historical and І тема Archive нашої розмови, головна тема, Institute. це аналогії, So we will історичні mainly speak аналогії about the того, що analogies, відбувається historical зараз в analogies Україні of what is у now цього happening in варварського Ukraine. терористичного нападу Росії повномасштабного на Україну. In the Які background of історичні this аналогії? barbaric Бо atrocity, на загал barbaric у attack публічному of the просторі Russian домінує Federation. одна аналогія. What about the historical Путін, analogies? Гітлер, і Because це ми in the маємо public space події, there is там, only one analogy, Чехословаччини that Putin is 38 року, Hitler, Судети і таке and we решта. speak about Які ваші Czechoslovakia аналогії? in Пане 1938 and so on and so forth. Найперше, What що about я your хотів би analogies, сказати, Mr. вчора в Svarnek? телебаченні The first thing I would like to мелькнув mention is сюжет that про те, yesterday there was a московські video on танки TV зачепилися saying that за Moscow змійові tanks вали на підступах до Києва і не змогли їх подолати. failed to ruin the so-called змійові вали close to Kyiv. Однак я And припускаю, these що це fortifications, змійові вали, were built in the period of Kievan Rus, and some of them even in the захищати себе від кочових племен, які весь час нападали на це осінне residents who had to fight with the tribes that were attacking them all the time, which means that Ukrainians had to take care of their defense for quite a long period of time. And they have coped to fight with the enemy, right? Mr. Sodomora, the ancient times, ancient Greece, ancient Rome. Well, I will not say nothing new, because anything new, because one of the brightest pages of the world history known to everyone is 3 Spartan warriors who stopped a great attack of Persian soldiers, and that echoed into centuries. Товариство лягло, повторюється крути. And, ну, але звичайно, різниця між we also have about 300 people in Krute, but not war is the same. People say that war is war, but this formula is not absolutely true, because now we have a very special war. This is a very special war because there is a probably final clash of 2 worlds. The world which appreciates freedom and life with freedom, Ну і світ деспотичний, який всі ці and the world which is despotic and which ignores all those human dignities, which suppresses this, and only some people there manage to somehow resist this. So we are speaking here about a very special war. While Persians were attacking Greece, they understood that they were attacking Greece. But now the war is seemingly attacking a nation and a country that does not exist according to their words. So it seems to me that this is a very special war. So this means that today's Russia is less educated than Persia back then. Well, I don't know whether it's related to the level of education, or probably this is more related to the striving to remove Ukraine from the political map. To remove Ukrainian people, while historians know what deep roots our nation has. And our nation really has deep roots and deep spiritual connections with the ancient Greece, a lot with this freedom-liking people. And this striving for freedom is the line which really connects our culture and Ukraine with the ancient Greece. And there may be a lot of There are a lot of parallels like this, but again I would like to stress the great striving to preserve freedom, because without that we
Тобто радість, яка може бути радість на високому рівні, радість стан душі. Our greeting is good evening, and the ancient Greeks used to say, have some joy. That was the word for their greeting. So, what kind of joy could we now have? The main component of this joy, of this high condition of your soul, is first of all freedom, because without it, nothing can ever be possible. There can be no life and no joy, and that's why they just working, fighting the Sparta soldiers and not killing civilians. And what about civilians? Well, the only analogy for civilians is the Second World War and what Germans did in the occupied territories. Because the Germans, the fascists, probably not, I should not call them Germans, fascists, the Nazi, wanted to occupy the living space, and in order to do this, they needed to free this living space, and they need to destroy people, to deport them, because they wanted their people to use our black soil. Could you mention any single attack of Germans, of fascists, where all civilians were destroyed? Yes, Coventry. There were several shellings, several bombardments, and the Coventry was fully destroyed. The Coventry city was fully destroyed to intimidate people and to show that they can destroy anything, to intimidate the nation. Mr. Churchill had a very nice statement then. He said that if we don't take care of culture, what are we fighting for then? And also he spoke about honor and shame. Either we may lose both if we don't fight back. Historians, well, I'm not criticizing you, I just mean that historians normally know the dates of when the war began. Is it the 24th of February and not 80 years before? Well, 80 years was a kind of a rehearsal, let's say. What they did to the Crimea was a kind of a trial of an attempt to see the response of Ukrainians and the response of Europe and the US. And it appeared that the whole world expressed deep concern, just deep concern about what they were doing, and so do we do with this? They were deeply concerned and doing nothing. So how many years have passed? This means that the actions taken by the world 8 years ago were absolutely inadequate. Some people say that we should express gratitude to Angela Merkel because she asked Putin not to launch the war while she was the chancellor, not to spoil her reputation. What do you think? Well, we, of course, need quick reaction, quick response, and this reaction should be decisive and clear for the enemy to understand what he's facing and how he should further act. And really, here the response was not adequate. You wrote a book, Andriy, and your book became the book of the year according to the BBC rating, What to Write For. This is one of your victories. That was year 2021, What to Write About, right? That is the title of the book. And now, if you were appealing other writers, poets, songwriters, what do we write about? Well, it's difficult to recommend to anyone what they should be writing about. That is a personal thing. Everyone writes about what somehow affects him or her, what he feels, what he can write. And this is it. But since now we have war, definitely I would advise, but I think that it's even taken for granted, I would advise that they should really record what is happening, record those elements of life, elements of war, to record how people behave in extreme conditions. And the main thing, the main focus should be probably on
the wonder that took place, which Shevchenko was asking about. I'm begging you, he said, I'm begging you, my brothers, please get united. So it was this inhuman war that made us get united. The deepest good got born, got awakened in our people. So I think the writers should show this contrast to the future generations in order to show them what we should be fighting with and what we should save. We can see onto these screens very good moments. Well, probably I can say that they are good because these are rather didactic episodes, didactic elements which show why a human is a human. In my book, I was writing about totally different things because I didn't expect the war. I was just writing about what I liked the most. Кажуть, війна, крім усього, це час брехні. They say that war is the time of lies, of propaganda and deceit. And sometimes they advise you to write on diaries. Write diaries. I took Любченko's, Ефремов's diaries, and these diaries have told me much more than historical descriptions because they are from the inside, from one's soul. They are not written for the public. So do we have to do the same now? Well, I don't know. Again, it's a personal thing. I'm sorry for that, by the way, but I've never had any diaries. Yeah, I tried to do this once. I was in the sixth form, but I had only one record. Rain, the apples and blossom, I've not gone fishing. This is the only record in my diary. But my father, by the way, and we found it only last year, had diaries throughout his life, and the only period from the 22nd of June till the end of June, when he was, at the beginning of the Second World War in 1941, he was in the Red Army, he was mobilized. He was mobilized back in 1940, and he was already a commander when the war broke out. He had sat and fight close to Boratin, but let me not speak about the details, right? He wrote about all this in his diaries. And then he was getting back to Podilla, to his native territory, and that was the period when there was he couldn't keep any diary. But then he came home and started writing his diary again. Let me remind you that though you were born in Volhynia in 1952, but in 1957 your family moved to Lviv. Well, you know all this. You are a real Lviv resident, a real Lvivite, and you're a good connoisseur of Lviv. Let me tell a couple of things about diaries as well. I remember getting ready for writing the book Linia Madolio, The Lines of Destiny, with the portraits of professors of Lviv University, and these portraits included Mihailo Bilik, the translator from Latin. And I studied his diary because his relatives kindly gave this diary to me, and I wrote there a phrase which I will keep in memory forever because he was a person who wrote in very clear statements in the 20s, in the 30s, very important years in our history. He said that we, Ukrainians, have never lacked. I don't remember what word he used. He never lacked bravery, but we always lacked, we never lacked impetus, but we have always lacked continuity. So finally, we are in the period when we have some continuity, not just impetus, but continuity. This continuity has been in here for several weeks already, so I hope that the most important thing is now to keep on, to support this continuity of our strivings, continuity of our fight, continuity of the striving to fight for our state. And an example of such
постать нашого Івана Франка, на яку ми мусимо сьогодні орієнтуватися. Я хочу нагадати, що таке мужність за мужність, бо всім нам бракує сьогодні мужності. Мужність ні, не бракує, прошу, всі ми подивляємо мужність. І я хочу проакцентувати, що в темі, що в мужності неминуче конче потрібні інтелектуальні контексти, розуміння, що таке зло, що таке добро, що таке правда, що таке правда. Тобто обрана позиція. Що таке Франко, так, це всім відома фраза. Кожний думає, що на тобі мільйонів стан стоїть, що за долю мільйонів мусиш дати ти отвіт. Оце ключове слово Франка – обов'язок, ключове слово в творчості Франка – обов'язок. Я син народа, що вгору йде. Оце, що вгору йде, це власне шлях мужності, шлях інтелектуального збагачення, шлях духовного збагачення. Бо мужність і хоробрість – це трошки інші поняття. Тобто дуже мужним не може бути. І що людина освіченіше, то вона може бути більш мужньою, так? Мужність – наше слово мужність – це калька з латинської вір – це муж, тобто той, який виявляє свої чесноти і в мирному житті, і в військовому житті, і на всі інші ділянки життя. Це муж. І звідси мужність. Так що мужність, яка нам так потрібна, яку ми сьогодні виявляємо, це, власне, передусім компонент інтелектуального збагачення душевного і духовного збагачення. Це надзвичайно важливо. А яку тягність зараз ви бачите у цих важких, дуже важких подій для України, для нашого? За такий короткий відтинок війни ще, дай Боже, він був дуже коротким. Я думаю, що така інтенсивність дій, інтенсивність боротьби, інтенсивність війни, вона вже показує, що ця тягність нас не перевершить, що вона буде непоривна, вона буде тягністю, і ми все-таки стоїмо завдяки розумінню того, що ми повинні стояти твердо, стояти на тій позиції, яку ми обрали, позиції правди, позиції справедливості, позиції людяності і усвідомлення цієї позиції, що її не можна здавати. Вона дасть нам цю тягність. Ну і ще одне, Роман, я хотів би додати те, що чого бракує москалям. Їм бракує традиції, what Russians lack? They lack traditions, they lack history. That's why they always try to take our history, to say that Kiev and Rus is the mother of Russia, and that Rus and Russia are the same things. That Prince Volodymyr baptized them in 988, so Moscow was created much later. Ви сказали, я просто хочу на цьому зауважити, щоб наші глядачі почули це від вас, від авторитетів. Не пишіть руських «с», який знак про росіян. Пишіть русських. Русські і руські – це зовсім різні люди. Бо зараз навіть у наших офіційних матеріалах починається це. Пишуть русські. Це, because now, even in our official materials, they tend to write it. Well, maybe it's a misprint, but if this is already a tradition, so don't do this. They're trying to transcribe this in Ukrainian, but this is a falsification. This is actually what the Russians are aiming for, to have it in such a spelling. Мене страшно шпетить, разить те, що на нашому телебаченні використовується москальський мат. You know, there is one more thing. On our TV, русський, вже українськими буквами пишуть, русський через і кора, іді на. They already use this phrase Russian warship goes out and they write it in Ukrainian. I mean, the text is Russian, but they write it in Ukrainian letters, and that is nonsense. Why should we use Russian vulgar words? This means that we are on their side. We are fighting them, so we use their language and their vulgar words. We have our beautiful language, which is incompatible with this vulgarity, with this brutality, and this barbarism. Ви сказали, дуже болючу зачепили тему, що переважною мовою нашої війни, нашого захисту став русський мат. The major language of our war is Russian language, Russian words.
опинився перед загрозою смерті, може ворогові це сказати, але ті люди, які сидять на канапі і пишуть собі в ноутбуці, вони не є загрожені ворогом. Вони сидять у мирній атмосфері. I think that if we speak about soldiers, it's acceptable. Yeah, in the combat atmosphere, when you're threatened as it's possible. These guys, they're bodyguards, said this on the island of Zmiyny, knowing that they would die in a minute. Вони зараз договоряться до того, що русський мат – це елемент русского міра. I think that some people will say that Russian vulgar words are an element of Ruski mir. Yes, that's true. That is Russian expansion on our land. And these vulgar words, they're also an element of expansion. Yes, but of course it depends on the situations. In extreme combat situations, it's acceptable. В бою це допустимо, що in the combat area it's possible, it's acceptable that a soldier can say this, but why should we replicate this? The point is that we don't have the strong vulgar words in Ukrainian, that's why we should use Russian ones. Yeah, but you should go back into history. There was a letter of Russian Cossacks to the Turkish Sultan, and probably they didn't use any vulgar words. Yeah, but they didn't know about the Bayraktars back then. Ну, я це так. Well, that is a deviation, Виговський написав би, але він не встиг цього зробити. Vyhovsky, our hetman, would have written an application but to the Tsar as well, but he didn't have enough time to do this. What about the continuity? What will Ukraine be like after its victory? What nation are we going to see? This ethnic Ukrainian character, new one. We have a lot of displaced persons. They have moved from the center, from the east to the west. And there are both positive sides to that, and there are also some alarming things in terms of culture. Of course, that doesn't mean anything for victory. All means are possible for achieving victory, but after the victory, when we start rebuilding Ukraine in its full manifestation, this will matter. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньтесь захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньтесь захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньтесь захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога.
Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньте з захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньте з захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньте з захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньте з захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньте з захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньте з захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньте з захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку.
Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньте з захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньте з захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньте з захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньте з захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага!
Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги.
Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги.
Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги.
Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги.
Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги.
Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги.
Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги.
Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги.
Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги.
Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги. Увага! Просимо залишатися в укритті до моменту відміни тривоги.
Увага! Просимо залишатися в укритті. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, відбій повітряної тривоги. Усім вернутись до місць роботи або проживання. Допоможіть у цьому хворим та людям похилого віку. Будьте готові до можливого повторного нападу противника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, відбій повітряної тривоги. Усім вернутись до місць роботи або проживання. Допоможіть у цьому хворим та людям похилого віку. Будьте готові до можливого повторного нападу противника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, відбій повітряної тривоги. Усім вернутись до місць роботи або проживання. Допоможіть у цьому хворим та людям похилого віку. Будьте готові до можливого повторного нападу противника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, відбій повітряної тривоги. Усім вернутись до місць роботи або проживання. Допоможіть у цьому хворим та людям похилого віку. Будьте готові до можливого повторного нападу противника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, відбій повітряної тривоги. Усім вернутись до місць роботи або проживання. Допоможіть у цьому хворим та людям похилого віку. Будьте готові до можливого повторного нападу противника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, відбій повітряної тривоги. Усім вернутись до місць роботи або проживання. Допоможіть у цьому хворим та людям похилого віку. Будьте готові до можливого повторного нападу противника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, відбій повітряної тривоги. Усім вернутись до місць роботи або проживання. Допоможіть у цьому хворим та людям похилого віку. Будьте готові до можливого повторного нападу противника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, відбій повітряної тривоги. Усім вернутись до місць роботи або проживання.
Допоможіть у цьому хворим та людям похилого віку. Будьте готові до можливого повторного нападу противника. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. От буквально кожен день зранку я прокидаюся і дізнаюся, що Японія ввела черговий пакет санкцій. Сьогодні зранку це був, мабуть, 6-й пакет чи 7-й проти 17 фізичних осіб. Японці працюють дуже системно. Вони приєдналися до всіх санкцій, які були запроваджені Європейським Союзом і Сімкою. Це само собою, але тепер вони дуже чітко відслідковують будь-які можливості обійти ці санкції. Є ще які додаткові можливості. Вони вводяться і по відношенню до всіх банків. Заморожені активи Центрального банку Росії. Японські компанії вийшли практично всі з ринку Японії, залишилися там ще енергетичні проекти, ми з ними теж працюємо. Введені санкції проти Білорусі, проти фізичних осіб, заморожені їхні активи. Вони більше не можуть виходити ні компанії, ні люди на біржі Токіо. І все це в комплексі дуже важливо, тому що саме в Азію, це ж ми розуміємо, правда, що Росія розраховувала, що вихід в неї в світ, вікно, залишиться в Азію. Так от, що стосується Японії, цього вікна немає. Воно практично намертво закрите. І далі буде, ми працюємо, не хочу там попередньо це казати, хай результати спочатку будуть, але є впевненість, що ці санкції будуть ретельно дотримані. І це є безпрецедентно. В 2014 році, точніше в 2015, були введені санкції, але дуже-дуже формальні. Вони фактично не діяли. Зараз це справжні санкції, такі, як ввели Сполучені Штати, ЄС, інші цивілізовані країни. І мені це надзвичайно важливо і приємно сказати всім українцям. Японія з нами, вона підтримує цей режим, і ніякі росіяни сюди не знайдуть гід ні з точки зору валютних операцій. Картки кредитні є випущені японськими банками, всі заблоковані. Так що вони все це відчують, не майте жодного сумніву. Приємно це чути. І ще одне коротке запитання, пане посол, якщо можна. Чи є гуманітарна якась допомога від Японії, тому що зараз нам і гуманітарна допомога також потрібна в умовах війни? Є три види, значить, виділено 2 транші по $100 мільйонів. Один – це фінансова допомога напряму в бюджет. Над цим працюють Міністерство фінансів 2 країн. Є $100 мільйонів, які виділені на гуманітарні проекти через міжнародні гуманітарні структури і міжнародні фінансові організації. Так в цій країні прийнято це робити. Вони дуже люблять це робити саме через механізми міжнародних таких багатосторонніх структур. І є третя форма допомоги. Вже 2 літаки прилетіли в Європу, і звідти відповідний товар – це захисне знаряддя для військових, і третій літак готується. Це надзвичайно важливо, тому що якісна продукція японська буде передана нашим бранцям, нашій армії. Я не можу там розкривати деталі, вони не потрібні, але це не летальна, це не зброя, але це захисні елементи, які дозволять зберегти життя. І ми продовжуємо працювати з японською стороною на те, щоб ця допомога збільшувалася. І повірте, у нас є розуміння і потреба в цьому, і розуміння в Японії є, що це тільки початок. Так що я думаю і хочу вірити, що ті наші українські воїни, які отримують ці товари, ці жилети, ці каски, вони оцінять японську якість і відчують турботу японців про нас. І ще раз повторюю, безпрецедентна абсолютна підтримка. І я думаю, що вона буде продовжувати. Стереотипне уявлення українців про Японію – це, звичайно, такий самурай, який є уособленням честі, гідності, сміливості і сили. І дуже приємно, що це стереотипне уявлення спрацьовує і справді виявляється не таким уже і стереотипним, а дуже практичним в момент, коли нам дійсно потрібна така підтримка. Дуже дякую, пане посол, за те, що ви з нами були на зв'язку. Сергій Корсунський, надзвичайний повноважений посол України в Японії, був в ефірі нашого телемарафону. Японія також з нами по один бік барикад у цій війні з Росією, а ми продовжуємо.
Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код. Знаєш, так справді ніхто не кохав. Я щаслива перш за все, тому що ми живі. Під залпами градів, у зареві вибухів. Наше кохання вогнем і мечем загартоване, виковане. У нас рождаються сім'ї, у нас рождаються діти, у нас йде життя. Наше майбутнє приходить у світ у темряві сховищ. Надій першоцвітом. Це так нам весна промовляє. Вже час. Раз і назавжди відстояти світло. Без звуки пуль, без звука гармат, любов все подолає. Вітаю вас знову в ефірі Першого Західного. Вимушено перервали трансляцію, адже був сигнал про повітряну тривогу. Дякуємо, що дочекались, і дякуємо за те, що не нехтуєте своєю безпекою, своїм життям, адже цей сигнал звучить не просто так. Нагадую, навчальних сирен, навчальних тривог наразі I'm sorry for the interruption. We had to stop because so far we have the air alarm signal, so we had to здоров'я – це hide. найбільша цінність. Здоров'я ваших близьких не нехтуйте, будь ласка. На жаль, змушені були також перервати інтерв'ю із нашими гостями. Його версію ви зможете переглянути на Ютубі уже згодом.